Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Раді вас бачити, чути. Сьогодні говоримо про таке. Державна від діджеїв. В Україні запустили мовний проєкт «Говорю». Тож в наших гостях співавторка мовного проєкту «Говорю» та, власне, координаторка Олена Тонконог. Вітаю вас, пані Олена. Вітаю вас, дуже тож, приємно. Вам слово детальніше. Розкажіть, будь ласка, про проєкт, адже дуже цікаво, як діджеї можуть подавати так українську мову. Ну, насправді запустили ми цей проєкт уперше на теренах Дніпропетровської області, і саме в Дніпрі, це ще влітку. Ми, так би мовити, спостерігали за реакцією людей, дивилися, що в нас вийшло. Що стосовно діджеїв, то ідея була така у авторки проєкту, це Наталка Хазан, вона волонтер, продюсер, громадська діячка. Це в неї виникла така ідея створити проєкт, який би допомагав людям, російськомовним українцям, у повсякденному житті використовувати більше української, все ж таки, а не російської. Отже, ми звернулись до діджеїв Радіо Хіт ФМ, це Даня Білий та Юлія Карпова, і запропонували їм підготувати низку роликів, в яких би вони допомагали людям війти в тему, скажімо так. Вони захопилися, особливо Даня, та і Юля теж, ну, дуже, дуже класно, позитивно це сприйняли і внесли багато свого бачення. Чому цікаво? Тому що Даня до лютого минулого року, він був російськомовним ведучим. І все життя розмовляв російською, він сам з Дніпра також. Але коли сталося те, що сталося, він принципово сказав, переходжу на українську. І ми розуміємо, да, наскільки людині, яка все життя російськомовна, ну, це важко. Особливо, якщо ти використовуєш українську мову в професійній площині. Юля Карпова, вона з дитинства україномовна, тому вона взялася його опікати, допомагати, щось пояснювати, вести за ручку, скажімо так, в цьому. І ось в цих роликах і Даня ділиться досвідом, ділиться труднощами, там якимись лайфхаками, Юля розповідає багато корисної інформації. Інформації цікавою. Отже, на сьогодні ми маємо вже 24 випуски і маємо дуже класний позитивний відгук. Ми отримали його ще влітку тут. А у листопаді, завдяки американській агенції міжнародного розвитку USAID, ми отримали можливість масштабувати цей проєкт на всю Україну. А також великою і дуже важливою, як на мене, частиною нашого проєкту є візуальна складова. Ми звернулися до дуже відомого і, як на мене, геніального художника Мики Титітова. І хотіли у нього придбати одну з його ілюстрацій для нашого проєкту, щоб зробити його таким логотипом. Але Микита нас послухав, каже: дівчатка, ну класна ідея, навіщо вам якась стара ілюстрація, я спеціально для вас намалюю нову. І він створив образ жіночки красивою. Ми взяли слоган проєкту «Мова об'єднує». І ці ілюстрації зі слоганом проєкту, з хештегами проєкту розмістили на носіях зовнішньої реклами. Спочатку в Дніпрі, потім, я ж кажу, на всій території України. На сьогодні ми маємо біля 600 бордів у 15 великих містах України. І ми маємо дуже класний відгук. Я читала в соцмережах, люди пишуть: «Боже, це так приємно бачити, ми так вже давно цього чекали. Нарешті хтось звернув увагу на те, що треба просувати українську». Ми маємо низку сторінок в соцмережах. Це Facebook, Instagram, TikTok і, звичайно, наша сторінка у YouTube, де можна все це подивитись, доєднатись, отримати корисні посилання, подискутувати. Знайти наші сторінки можна за хештегами «Говорю» українською і також англійською. Це не складно. Сторінка в Фейсбуці називається «Мовний проєкт «Говорю», так як і в Інстаграмі, так же і у Ютубі.
Тож, власне, послухати та подивитися сам відеопродукт, це тільки відеопродукт чи аудіо? У соціальних мережах ми розміщуємо відеопродукти, також маємо і аудіоверсію всіх цих роликів. Ми їх розміщували в ефірі Всеукраїнського радіо. Це були станції Хіт-ФМ і станція Байрактар. До речі, також отримали багато класних відгуків. Ми дуже вдячні цим радіостанціям, що вони взяли нас на соціальних таких заставах. А яке наповнення цих відеороликів? Ну, наприклад, Юля з Данією говорять про перспективи українізації, да, лагідної українізації, розмірковують з приводу того, як краще потрібно чи давити на людей, чи може якось ніжніше з ними, да, розмовляти і доводити доцільність переходу на українську мову. Да. Там є багато інформації щодо книжок, фільмів, посилання на програми, які допоможуть вивчати українську, і таке інше. Навіть вони там розмірковують про те, як сексуальніше говорити російською чи українською, любов чи кохання, як з прізвищем бути, і багато цікавих тем. Я правильно розумію? Тобто це фактично такі собі теревеньки в форматі радіо, так, ведучих діджеїв, які вплітають в ці теревеньки правила української мови. Я не можу сказати, що там саме є правила, є посилання на корисні, да, програми, які ви можете закачати в телефон і саме вивчати правила або правопис і так далі. Це, скоріш за все, такі поради. Поради, так, діалоги, розмірковування і, ну, от в такому ключі. Чи звертають увагу, власне, на психологічний аспект? Адже саме іноді змінити мову так в побуті – це, перш за все, важко психологічно людині. Ну так, це такий собі вихід з зони комфорту, тому, звичайно, це трохи складно, і я це розумію, автори роликів також це розуміють, і саме задля подолання і цього ще бар'єру ми це все створили, так, і да, вони казали про те, що як людину привернути до використання мови, це не повинно бути якесь нав'язливе, да, ставлення. Це не повинно бути агресивне відношення. Це лагідна українізація, яка каже про те, що людина перш за все повинна сама захотіти використовувати українську. А коли людина це хоче робити, коли їй приємно, коли їй цікаво, коли вона отримує від цього процесу задоволення. Скажіть, будь ласка, на яку аудиторію цей проєкт розрахований? Ну, звичайно, ми перш за все розраховували на людей російськомовних, які просто задумуються, да, замислюються про те, щоб почати переходити на українську. Я не знаю, може це тільки моє таке спостереження, тому що я звертаю все таки увагу, але мені здається, останнім часом, за останній рік, я чую навіть на вулицях російськомовного, здебільшого Дніпра, я чую все більше української мови, я чую її в магазинах, я чую її на вулицях, я чую її в транспорті. І це дуже добре, і це дуже класно. І класно, що люди не соромляться користуватись мовою, яка є не зовсім досконалою, може, не академічною. Вони не соромляться робити помилки. І це головне в тому процесі переходу, як на мене, здається, саме говорити – це головне. Ну, так, справді, зараз українці мають чимало підстав, аби переходити на рідну державну слов'їну мову. А от щодо вікового, так, обмеження, можливо, чи вікової категорії, на кого більше розраховано, на молодь чи на більш вже таке доросле покоління?
Ви знаєте, я особисто думала, що нас будуть слухати більше такі люди дорослі. Але, може, зіграло ту роль, що у нас діджеї молоді. Може, сама тема досить актуальна. Але я знаю по відгуках, що нас дивляться в тіктоці, в основному молоді люди. Я знаю, що вчителі використовують посилання на наші ролики в своїх заняттях з української мови. В тіктоці ми взагалі маємо дуже велику аудиторію, там біля 100 тисяч у нас, і це дуже круто. У Фейсбуці ми маємо аудиторію таку вже більш дорослого віку. І людям це також цікаво. Тому, як мені здається, нам вдалося охопити максимально за віковими показниками максимально широку аудиторію людей, і це дійсно дуже класно, і це каже про те, що тема актуальна. Знову ж таки, завдяки так величезній кількості платформ різних. Так, якогось, це насправді так, молодь є. Молодь в тіктоці, більш дорослі в Фейсбуці. Да, це насправді є однією з таких відмінностей нашого проєкту, тому що ми, на щастя, маємо досить багато всяких проєктів, спрямованих на популяризацію української мови, але ми, здається, перші, хто зробив такий комплексний підхід до теми. Тобто ми використовуємо і ефірне телебачення, влітку ми транслювали ролики, і радіо, і зовнішню рекламу, і весь спектр соціальних мереж. Тобто це нам дає можливість охопити якомога більшу аудиторію, достукатись до кожного, і ми сподіваємося, що наші глядачі будуть тільки приростати кількістю і якістю своєї. Дякую вам. Чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, як часто ці ролики записуються, з'являються, ну, є якась там регулярність, якісь графіки? Ну, у нас вже вийшов, ну, скажімо так, другий сезон. Так, ми влітку записали перші 12, зараз восени ми зробили ще 12, і поступово їх викладаємо. На сьогодні вони вже всі є в соціальних мережах. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться і ще раз зробити низку роликів. Я дуже вірю в те, що буде і третій сезон, тому що, як ми бачимо, воно все дуже востребуване. Зараз ви викладаєте другий сезон, так? Так, він вже є. Ми вже його виклали. Його вже можна подивитись повністю. Ще проговоріть, ну, ви вже казали, але ще раз, будь ласка, повторіть, як саме знайти оці ролики там у Фейсбуці, там, так. У Фейсбуці наша сторінка називається «Мовний проєкт Говорю», в Інстаграмі хештег «Говорю», в Тіктоці також хештег «Говорю», і в Ютубі, якщо забити у пошуку «Мовний проєкт Говорю», ви також знайдете нашу сторінку. Дякую вам. Ну і наостанок кілька слів, так би мовити, запрошення українців до вашого проєкту. Ну, я думаю, що навіть якщо люди ще остаточно не прийняли, да, рішення переходити на українську, не переходити, я знаю, що багато людей дуже схвально ставляться, але самі вагаються. Будь ласка, майте час, зріти, созрівайте, не треба, може, кудись поспішати, подивіться наші програми. Я думаю, що вони вас спонукають, вони покажуть і розкажуть про те, що українська – це не важко, українська – це прикольно, це цікаво, це мелодійно. Українською мовою розмовляють талановиті, сучасні люди, розумні і дуже досвідчені, тому приєдно до спільноти україномовних, нарешті, українців. Це дуже-дуже сучасно і правильно. Дякую вам. Погоджуюся, приєднуюсь до ваших слів. Українська – це прекрасно, і вчити, знати свою мову – це, ну, так би мовити, показувати себе, ідентифікувати як українець, адже це один з символів, один з коду нашої нації, яку зараз ми маємо зміцнювати, за яку ми зараз маємо боротися. Тому українська – це в серці.
Дякую вам. Дякую вам дуже. В наших гостях сьогодні була Олена Тонконог, співавторка мовного проєкту та координаторка цього проєкту. Говорили про те, що так, в Україні запустили другий сезон мовного проєкту «Говорю», де про державну мову розказують діджеї. З вами була Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися.